Вже кілька місяців поспіль на сході України точаться військові дії, і весь цей час там заради миру в нашій державі стоять її захисники, старші та ще зовсім юні, з досвідом участі в військових діях чи без нього. Кожен з них – окрема людина зі своєю окремою історією. Ми ж на місці спілкуємось з тими, хто знає наших військових чи не найближче, їхніми батьками та рідними. Більше дивіться просто зараз. Щоб поспілкуватися з батьками українського бійця, їдемо у село Великий Глибочок. Сім'я Тищуків нас зустрічає запашним чаєм, маминим, як його називає пані Надія. В кімнаті весело грається маленький Пушок. Зараз він чи не єдина розрада, каже жінка. Дітей у сім'ї троє, Михайло наймолодший. Хлопець вже кілька місяців захищає нашу країну на сході. Вдома розповідають, хоч здобув інженерну спеціальність у технічному університеті, гени батька військового таки далися в знаки. Паралельно з навчанням Михайло закінчив і військову кафедру. Коли у двері постукала війна, одразу зголосився до армії. Це саме була перша хвиля мобілізації. Пішов не вагаючись, хоч міг і залишитись вдома, адже працював помічником голови районної ради. Не було ніякої повістки, нічого, тільки з ним переговорили по телефону з військкомату. Він пішов, пройшов медичну комісію, ми навіть про це не знали. Потім поставив перед фактом, що мене вже викликають військкомат, я йду в армію. Син, як, чого? Та є можливість, ти ж можеш, можливо, і не піти. Ну як, знаєте, як для мами? Ну батько його підтримав. А він тоді мені сказав таке одне речення: я народився в рік незалежності України. Як я можу не піти? Певний час, кажуть батьки, хлопець перебував у військовій частині на Волині. Після цього вирушив на схід. Втім, точного місця його дислокації родина не знає. Він жодного разу не пожалівся. Він завжди каже, що їм достатньо їде, достатньо всього. Він абсолютно жодного разу не сказав щось погано. Єдине, що про це завжди бронежилети, каску. Збирали Михайла власними силами. Перший бронежилет послали. Він дзвонить через два дні, я мусив його віддати. Мій хлопець йшов на блокпост, а я лишався. За весь час служби хлопець приїжджав додому лише раз – на два дні. Тоді, запевняє пані Надія, зауважили – син дуже змужнів. Змінився і вигляд, і поведінка, і навіть у погляді з'явилося щось, чого раніше не було. Знаєте, і руки не такі в нього, такі змужнілі, і обличчя таке, і погляд. Погляд, він так дивиться далеко, і здається, що ну, от він бачить так наскрізь. Я не можу сказати, що він був спокійний, що він був такий якийсь. Він завжди в школі. А от зараз він виважений дуже, він дуже витриманий. А раніше то був звичайний хлопчисько. Як їм вдалося виховати такого патріотичного сина, батьки пояснити не можуть. Кажуть, не вважають Михайла якимось особливим. Можливо, далося в знаки те, що зростав у сім'ї директора школи та військовослужбовця. Відтак вдома завжди цінували дисципліну та порядок. Тепер батько Володимир Петрович, який відпрацював близько 25 років в Державтоінспекції та дослужився до звання підполковника, потроху ділиться нюансами військового ремесла із сином. Я з ним говорю по телефону. То, що я знаю, то, що із своєї, із військового, то всього, то я йому передаю, то все. Гласно не можна, звичайно, тому що воно все в ефір не випустиш. Але він розуміє. Я ж відчуваю, куди вони їдуть, як вони їдуть, чим вони їдуть, що їх чекає. Втім, рідні Михайла сподіваються, що скоро все налагодиться. А держава тих людей, які воювали за Україну в зоні АТО, не залишить напризволяще. Зараз же подружжя Тищуків бажає хлопцям, які там воюють, насамперед витримки. Дітям тим, що там є, бути обережними і триматися молодцями. Триматися. Але якщо є загроза життю, все-таки рятувати своє життя. Не ціною зради. Це там і неможливо ціною зради, а просто берегти своє життя, бо вони потрібні всі тут.